Розпочався Різдвяний піст, тож закарпатці активно запасаються овочами. В основному купують наші вітчизняні продукти. Попит на рибу поки незначний, проте асортимент на ринку є. Є карасик 70, 110 короб, 130 пілінгас. Риба є багато, скільки треба, кожен день можеш приходити, купляти. Кожен день свіженька. Свіжу рибу доставляють, зокрема, з Тернополя. Продавці кажуть, ціна не кусається. Проте через відключення електрики та водопостачання є труднощі в обробці та приготуванні цього продукту. Води нема, та як будуть брати рибу? Води постійно нема, світла нема, та як будуть брати рибу? Треба її чистити, ні? Фіксованою поки залишається вартість м'яса та м'ясних виробів. Здорожчання цієї продукції спостерігалося у вересні поточного року. М'ясо, ціна не міняється, ціна стабільно одинаково в цих межах, що як і було місяць назад, два. Так що воно все є, всього достатньо, так що все маємо. За літр молока просять 25-30 гривень. Закінчується сезон домашніх овочів, тому на прилавках почали з'являтися консервовані огірки та помідори домашнього виробництва. На даний момент дефіцит помідорки, бо вона вже відходить, і огірочок почти відійшов, то вже таке, то вже носимо, що замариновані в баночках. А так коровки є, молочні продукції, щодня несемо свіженьке, вкусне, а й заходять і покупають. Тримаємо корівки, свиней, сало торгуємо, смалець. Ситуація з фруктами стабільна. В наявності вітчизняні та заморські плоди. Цитрус іде із-за кордону, а все остальне наше. У нас яблуки садів насадили без Ужгород, Берегово, Лалово, море яблук. Так що яблука дефіциту немає в яблуках. А цитрус привозять, знаєте, откуда? Із Польщі, з Чехії, хто що везе. Яблучка саме дешеві, вони тепер до Нового року саме полезні. Так що люди лише яблучка, в основному яблучка беруть. Цитруса мало купляють, бо він дорогий все-таки. Мало подешевів, але все одно він дорогий. Правильно, 90 гривень, то дорого, я вважаю. Тепер трошки акція пішла на ківі. Тепер люди почали ківі трошечки брати, на лимон акція. А так в основному яблучка лише купляють. Вартість картоплі 8-9 гривень за 1 кілограм. Знизилась ціна на гречку. Продукт подешевшав в середньому на 4 гривні за кілограм.